Почну з того, що, мабуть, цей футбол сподобався вболівальникам, да, перш за все. Ми ж граємо для них, тому мені сподобалося те, як виглядала наша команда сьогодні. Ми хотіли перемогти, це головне. Помилки – це, да, це все поправляється, через це потрібно проходити завжди. Заслуговували ми найбільше, ну, потрібно прирівняти цей результат. Що стосується там першого тайму, два трошки різних тайми, де перший тайм повністю був за нами, і другий тайм, в принципі, да, непоганий, але кінцівка десь в фізичному плані нам не далась. Розуміли ми те, що рух молода команда, дуже витривала, фізично готова, тому десь кінцівка вони створили, да, я можу сказати, два небезпечних, дуже небезпечні голи, і десь, якби вони забили в цих моментах, це було десь логічне. Якщо брати гол, який ми пропустили в другому таймі, то це, опять-таки, нелогічний гол, да, в принципі, це і тактична помилка, і плюс рикошет, але, ну, треба прийняти результат таким, яким є. Саме головне – це команда, саме головне – це хлопці, вони, я рахую, заслуговували сьогодні на перемогу, але щось там не, трошки не вистачає десь. Ну, я впевнений, що з такою грою вони, ми будемо дорослі та ще, і буде і перемога десь, надіємось. Руслан Петрович, протягом усього, в принципі, сезону у нас є матчі, де результат, ну, не за грою, де ми реально переважаємо суперника. Навіть десь от не вистачає якогось фарту, от просто банального фарту, або втримання результату, або просто в тому, щоб забити той же пенальті. І, можливо, в наступних матчах, такі у нас вже повернеться фарт тим місцем, яким потрібно, і ми здобудемо три залікові. Я з вами згоден. Знаєте, кількість переходить в якість. Це все тренується, тому ви правильно задали вопрос і, вибачаю, запитання. Тому кількість обов'язково перейде в якість, якщо це тренувати, якщо це прагнути. Саме головне – бути мотивованим, саме головне – вірити в перемогу. Да, другий раз вони дуже тяжко даються, і можна говорити, що все завгодно, не фарт. Через це треба пройтись. Я впевнений, що станемо сильніші, і я навіть не сумніваюся в тому. Ну, матч закінчується, кожен домашній матч, вболівальник реально підтримує команду дуже сильно, і навіть попри прикрий результат для нашої команди, все одно підтримуються, фотографуються, бажають вдалої гри, бажають здоров'я. Сьогодні ще вийшло так, що по грі у нас декілька гравців травмувалися і були екстрені заміни. Нічого там страшного, нема такого? Є певні проблеми. Смирний потягнув м'яз, тому я думаю, що він випав на 3 неділі мінімум. От, тому, в принципі, всі остальні більш-менш все добре. Чекаємо зараз на повернення Кампоса. Тому є і проблеми. Да, четверту жовту картку отримав Калітвінцев. Ну, знаєте, кінець сезону він завжди важкий, але потрібно підчеркнути те, що зараз для нас перше – це ми повинні забезпечити собі місце, да, в прем'єр-лізі. Ми повинні бути мотивовані, це перше. Друге, я впевнений, що ця кількість обов'язково переросте в якість, тому все потрібно вірити. Все це нас, надію, що в майбутньому дасть нам більше можливостей, да, що стосується гри, тому що гра є, да, і прийде результат, це питання часу. Тому потрібно набрати терпіння. Зараз потрібно максимально бути концентрований, і ці матчі, які в нас залишаються, ми повинні провести їх на високому рівні. Ну, сьогодні знов таких два різних тайми вийшло, тому, звичайно, що першим таймом ми не задоволені, другий тайм, на мою думку, ми мали повну перевагу, так як і в попередньому матчі з Вересом. Тому будемо аналізувати, чому так сталося. Дуже багато помилок було в простих ситуаціях. На жаль, сьогодні, як ні в одній грі попередній, дуже багато помилявся захист. Тому
знову ж таки, вони повинні, ті футболісти, вміти справлятися з емоціями, справлятися, коли щось йде не за планом. Будемо над тим працювати. Наймолодша команда в лізі, чи зараз та гонка наприкінці сезону, чи дається ознаки саме психологія гравців? Ну, звичайно, але це досвід. Ми в минулому році боролися за виживання до останнього туру. І це їм додало досвіду. І зараз добре, що цей чемпіонат хлопці так проводять і борються за Єврокубки. Це також буде досвід, наскільки вони справляться з тим. Звичайно, що ми тренерський штаб будемо їм допомагати в цьому. Але наскільки вони зможуть, безпосередньо футболісти діють на полі, вони вже приймають рішення вже під час гри. Тренери не сильно, тренер на протязі тижня може свій вклад внести. Тому як вони з ним будуть справлятися, буде цікаво подивитися. Але знову ж таки, в будь-якому випадку це для них буде національний досвід.